На Одещині кількість інфікованих коронавірусом стрімко зростає. У лікарнях, за словами волонтерів, вже бракує кисню. Щоправда, чиновники кисневий дефіцит заперечують. Що ж відбувається в Одесі? Дивіться далі. Так, одесити цими вихідними відпочивали на пляжах. Про масковий режим чи дистанцію тут наче й не чули. А в цей час біля ковідних лікарень паралельна реальність – черги швидких. Волонтери кажуть, пацієнтам не вистачає кисню. Чиновники це спростовують. Всі пацієнти, які потребують кисню, отримують в повному обсязі. Перебоїв немає. І відсоток госпіталізації виріс майже вдвічі. Родичі пацієнтів, які відвідують своїх близьких у ковід-відділеннях, умовами і ставленням медперсоналу задоволені. Кажуть, про проблеми із киснем дізнаються хіба із соцмереж. Врача я визивала із відділення, врача всі без проблем виходять, общаються. Тобто не так, що відфутболили, там з больними теж общаються. Головне – це. Єдине, кажуть, бракує медикаментів, тому постійно доводиться передавати ось такі пакунки з ліками. На це кожного дня витрачають щонайменше 1000 гривень. Не знаємо, що виділяють, але все, що потрібно, все покупаємо ми. Не маємо нічого проти, головне, щоб воно просто лікування допомагало. А ще головне, аби вистачало місць у лікарнях, а з цим можуть бути проблеми. Вільні ліжка в опорних медзакладах закінчуються. Станом на понеділок у Одесі їх залишилося тільки 26. На тлі проблеми з вакцинацією депутати міськради пропонують чиновникам уже сьогодні готуватися до найгіршого сценарію. Однозначно, городським властям необхідно вже зараз предусматривати можливість для швидкого, а краще вже розвертати мобільні госпіталі, щоб не доводити ситуацію до того, що не буде вистачати койко-міст. Проблема с кислородом стоит катастрофическая, нужно уже сейчас ее решать, потому что проблема частично решена, но кислорода не хватает, медицинского именно. И самое главное – это вводить адекватные эпидемиологические меры. І Одеський департамент охорони здоров'я вже звернувся до міністерства з проханням облаштувати додаткові ліжка для ковідних хворих. Андрій Кравець, Леонід Аборін, подробиці, телеканал «Інтер», Одеса.